події Франції та України, швидкісна мережа 5G та дзеркало селфі, а також поради британських спецслужб у випадку теракту. Про це також говоримо сьогодні. NMU News в ефірі. Я Олександра. Вітаю вас! Увечері 13 листопада в Парижі пролунало декілька вибухів. ЗМІ повідомляють про постріли в центральній частині міста. В результаті загинуло близько 150 людей. Відповідальність взяла на себе терористична група «Ісламська держава». Ми дуже співчуваємо мешканцям Франції. Франція, ми з тобою. Днем подорож київським метрополітеном стає дедалі небезпечнішою, так як станом на 18 листопада станції київського метрополітену Хрещатик, Театральне Дніпро та Золоті Ворота були зачинені для входу та виходу пасажирів через повідомлення про замінування. Національне агентство з боротьби з тероризмом в Британії після нападів в Парижі розробило пам'ятку для звичайних громадян, в якій йдеться про те, що робити у випадку нападів. Найкращим укриттям є товсті бетонні стіни. Автівки рідко допомагають, оскільки тонке залізо не в змозі зупинити кулі. Однак навіть машина краще, ніж нічого. Зазвичай терористи стріляють на вмання по рухомій цілі, вказує експерт з виживання, особливо якщо справа відбувається в темряві. Тож експерти радять не рухатися, наводячи приклад чоловіка і дружини з Ірландії, які врятувалися, прикинувшись мертвими. У Британії почала працювати надшвидка мережа 5G. Оператор GigaClear почав підключати абонентів до надшвидкісної широкосмугової мережі 5-го покоління. Про це повідомляється на сайті компанії. Швидкість завантаження даних в 5G в 200 разів перевищує середні показники по Британії. Завантаження відео розміром 1,5 ГБ, наприклад, займе у абонентів не більше як 6 секунд. Активно підключати клієнтів до нових мереж GigaClear планується з січня 2016 року. Нагадаємо, у серпні цього ж року Нацкомісія затвердила план про впровадження 4G-зв'язку в Україні. Американці створили диво-дзеркало, яке робить селфі без смартфону. За даними The Mirror, диво-дзеркало робить професійні знімки або відео, які потім можна викласти в Instagram або YouTube. Крім того, за допомогою вбудованих колонок, дзеркало може навіть відтворювати музику. Головним словом 2015 року, за версією Оксфордського словника, стало слово «емодзі», яке означає піктограму в електронних повідомленнях. А яким емодзі користуєтесь ви? Залишайте своїх емодзі в коментарях під цим відео. У Бостоні під час робіт на території Масачусетського технологічного університету була виявлена капсула з посиланням, закладена 5 червня 1957 року. На капсулі було зазначено, що її слід відкрити через 1000 років, тобто 5 червня 2957 року. Щоб зберегти послання нащадкам, капсулу помістили в спеціальний циліндр. У свою чергу циліндр був наповнений аргоном. В капсулі був поміщений ізотоп вуглецю С-14 для того, щоб полегшити датування послання. Листопада на арені Львів відбувся перший матч плей-офф кваліфікації Євро-2016 між збірними України та Словенії. Синьо-жовті за розкішної підтримки віддячили вболівальникам впевненою перемогою 2-0. Забили Андрій Ярмоленко та Євгеній Селезньов. 17 листопада у Мариборі команда Михайла Фоменка зіграла в нічию 1-1. І таким чином збірна України з футболу вийшла на чемпіонат з Європи. Бажаємо нашим співвітчизникам всього найкращого і подальших перемог. Даніел Редкліф відмовився грати Гаррі Поттера, хоча актор не виключає появи нових кінострічок, але заявив, що більше ніколи не гратиме Гаррі. Але акторам Поттеріани не потрібно сумувати, оскільки у 2016 році планується вихід спін-оффа «Чарівні тварини. Ідеї шукати», заснованого на одноіменній книзі Джоан Роулінг, яка написала серію книжок про чарівника.
Фанам трилогії про Кітнес Евердін потрібно поспішати до кіно, так як з 19 листопада в кінотеатрах розпочинаються сеанси фільму «Переспівниця». Американський фотограф Стівен Уілк зробив серію вражаючих знімків «Day to Night» – «Життя великого міста». Стівен Уілкс, фотограф з 20-річним стажем, втілив у життя масштабний фотопроект «Day to Night» – «Життя у великому місті». Працюючи над проектом, він протягом 10 годин робив тисячі знімків одного і того ж місця. Наклавши зроблені знімки один на одного, автор отримав унікальні фотографії того, як день переходить у ніч. В Києві 28 листопада о 12:00 розпочнеться фестиваль жахів «Некрономікон». Ви будете мати можливість відвідати таємне місце, де кожен зможе знайти собі пригод. Також на вас чекатимуть турніри з відеоігр, косплей-шоу, квести і загадки та багато іншого. Наукове товариство імені Киселя оголошує набір праз для участі у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт з природничих, гуманітарних та технічних наук. Автошкола НМУ запрошує вас в нову групу 25 листопада о 19:00. Подробиці на сайті. Якщо ти прагнеш отримати вміння надавати кваліфіковану першу медичну допомогу при різноманітних екстрених та масових випадках, тоді ти повинен навчатися з нами. Приходь 26 листопада в аудиторію номер 1 морфологічного корпусу. В п'ятницю відбувся день 3-го медичного факультету. Подробиці готувала голова профбюро Анастасія Шелевицька. Дивимось. До нас прийшла така ідея святкувати День факультету, День педіатричного факультету для того, щоб згуртувати колектив, для того, щоб відчувався сильніший дух факультету, дух університету, виховувати, так би мовити, патріотизм до університету, до факультету. Також ні для кого не секрет, що зараз в Україні відбуваються різні реформи, і під питанням також стоїть реформа охорони здоров'я. І невідомо, що буде з педіатричною спеціальністю. Нас це питання дуже-дуже хвилює, можливо, десь навіть трошки обурює. І студенти університету, студенти нашого факультету, педіатричного факультету, викладачі, деканат медичного факультету номер 3, який докладає дуже багато зусиль до організації цього заходу і підтримує всіляко студентські ініціативи. Нас хвилює питання майбутнього педіатрів. Тому як ми переслідуємо як такі глобальні цілі, показати, що педіатри – це важливо, і так і локально підняти дух факультету і дух університету. Сподіваємося, що нам це вдасться. Мы организовали этот аукцион для поддержки Станислава, который перенес операцию на опухоль мозга, после чего у него нашли синегнойную палочку в трахеостоме, и он уже 4-й месяц находится в реанимации. Ему нужна большая сумма для лечения за границей. Как это происходит? Есть группа ВКонтакте, в которой выложены все лоты, и каждый желающий помочь может зайти и выбрать себе понравившийся. Начальная цена лота – 30 гривен, и тот, кто предложит самую большую цену, должен выложить по итогам аукциона
конце месяца выложить чек, где указаны реквизиты и сумма проплаченная. После этого мы высылаем все контакты лота, и вы можете спокойно сходить с ним на свидание и попить чашечку кофе. Все средства, полученные от аукциона, идут на помощь Станиславу. И, конечно же, мы очень призываем всех желающих помогать, потому что сила в наших руках. І на цьому я з вами прощаюся. Ну а з підсумком нового тижня чекайте на нас у неділю вже за 7 днів. З вами була Олександра Сотула. Удачі всім і до зустрічі!